вживу. А зараз у нас день космонавтики, ваші оплески. Перед вами справжній авіатор Ігор Войвудський. Ігор, ну що, ракети я тобі ще не можу доручити, бо тебе треба літати навчити. А, давай, щоб тебе літати, ти зараз будеш літати, літати, а я буду, знаєш, що, керувати, керувати. Так що, співай, слова не забувай. Все тобі найкраще, оплески ми починаємо. Теперь он в больнице, замучила одышка, и тем ударился о воду дурачок. Таких не берут космонавты, таких не берут космонавты, таких не берут космонавты. Спейсмен, спейсмен. Другой мой товарищ, убитель рыбалки, поймал большую рыбу на крючок. Ударился о воду дурачок. Таких не берут космонавты, таких не берут космонавты, таких не берут космонавты. Спейсмен, спейсмен. Мой третий товарищ, он пел баритоном, и да-да-да там внизу. Теперь в одной группе поет он высоко очень. Воду дурачок. Таких не берут в космонавты, таких не берут в космонавты, таких не берут в космонавты. Спейсмен, спейсмен. Оу, я Земля. Отпускаю всех на солнце. Летите, возвращайтесь назад. Куда мне сюда? Таких не берут космонавты. Таких не берут космонавты. Таких могут взять в авиатор. Спейсмен, спейсмен. Таких не берут космонавты. Таких не берут космонавты. Таких не берут космонавты. Давайте я його спущу. Ох, ну. Стани і здари. Анучка, я ще попробую. Куди сюди, ану, чи він так працює? Куди сюди, а? Стоп, стоп, стоп. О, працює, то мені мама з Португалії вислала. Знаєш що? Ні. Тебе, з тебе космонавта не вийде, бо ти ракету замазаєш. Дай ліпше до журі. Стоп. Направо. Наліво. Ще сюди до мене. Руки по швам. Стоп. Наліво. Стоп. Діма Кулятенко. Я зараз відкрию большую тайну. Вам цікаво? Слушайте, моя любимая народная артистка Украины Ирина Билык очень любит одну музыкальную группу. Знаете, какую? Какую? Дидзю! Дидзю-то понятно. И авиатор. И вот скажите, как Дима Калиденко может поставить плохую оценку? Это вопрос. Никак. Игорь, ты не понимаешь, как это было круто? Аня, то я коло ты мне дивишься такими очима. На кофе не приглашаю. Нет, я могу за, на каву. У меня просто, на самом деле, у меня просто есть одно, буквально одна просьба небольшая.
Можно я тебя просто, пожалуйста, сейчас сфотографирую? А, вот так? Не, все, нормально. Аня, а запах передаст Инстаграм, чи не? Я просто в восхищении, насколько с достоинством ты его выдержал. Ты молодец. Ігор, дивись, зараз я включаю. Так, прити ули а. А, власне, панове, я що вам хочу сказати всім, дуже на повному такому видатному серйозі. Ну, по-перше, старий, я нічого не відчував обіди, я сам не знав, що з тобою буде відбуватися. Але якщо би от тако стояло питання там, покажіть, будь ласка, найгірший виступ в шоу «Співай, якщо зможеш» за всю історію того шоу, звичайно, ми б показали виступ Андрія з групи «Авіатор». А якщо би сказали, а скажіть, будь ласка, Сергій Дмитрович, то я, а який виступ, який номер, на вашу думку, за всю історію шоу «Співай, якщо зможеш» є найкращим, я б сказав, то той номер, де Ігор співав, що бися не трапило. А тепер стоп. Оцінки. Ходи, молодець, ходи. Дідзю, а скажи мені чесно, навіщо ти мстиш Ігорю? Ну, красивіший він за тебе, і що? Ой, добре, що хоч жюрі у нас справедливе, поставили Ігорю 3 бали! Ну, а попереду у нас команда, тихенько, хто ж? Холостячки! Що ж, але це ще не кінець, тому що зараз у нас буде найзапекліша дуель між капітанами. Залишайтеся з нами!